Я птах, що летить крізь чутки, крізь отруєну воду, крізь ліси і степи, крізь похмуру погоду, летить в свої краї. Нехай мистецтво не дає життя, цей шлях як камінь, що б'ється у воду. Я назву цю пригоду своєю стежиною, коли розквітає все, і ми пишаємось своєю калиною, як і дружиною, що піклується про свою сім'ю і каже коханому, як я тебе люблю. Все це про долю і міцну волю. Я вірю в людей, які пліч-о-пліч крокують, не дивлячись ні на що, забувши образи. Ниряємо у глибини нашого дна і достаємо скарби, різнокольорові, як фарби, почуття, смуток, приємний вчинок. У кожного буде своє, поки ми на землі є.